Найнеобхідніше для малюка – безкоштовно. В Україні стартував масштабний соціальний проєкт. Після народження дитини держава видає кожній мамі бебі-бокс. Що в ньому, розкаже Наталія Шумакова. Маленький Юрчик одним із перших отримав подарунок від держави – бебі-бокс. Щоправда, не одразу, а на 10-й день після народження, розповідає його мама. Малюк важив 4 кілограми, тому більшість речей виявилися надто тісними. Жінка дивується і не розуміє, чому весь одяг у пакунку немовляти лише одного, найменшого розміру. Ось такий бодичок, ми його не вдягали. Один раз спробували вдягнути, він маленький був. Повзунки вони попалися з дірками, тобто відразу ще були, тільки дістали, вони були нові, і там були дірочки. Тобто якість, як то кажуть, хотілося б трошечки краще. Яна показує вміст пакунку малюка. У яскравій картонній коробці найнеобхідніше – набір із 25 речей. Повзунки, бодіки, якісні термометри, памперсів – аж 4 пачки. Водночас теплого одягу, наприклад, популярних комбінезончиків, не було. Країна-виробник деяких речей – Туреччина, що теж викликає подив жінки. Я думаю, що якщо було б чисто українське, то було б набагато краще. В принципі, використати можна, тут не проблема. Як то кажуть, наша українська жінка використає все. Ідея дуже крута. Дуже крута, це дуже велика допомога. Такий набір справді необхідний. Особливо для молодих українських сімей із невеликими статками. Однак краще дати мамі можливість самі обирати речі для малюка, вважає Аліна Шаманська. Для молодої матусі корисно все. І якщо обирати між нічим і між коробкою, то, звичайно, краще обрати коробкою. Але все-таки я думаю, що ліпше було б дати гроші, тому що молода мама сама знає, що підійде саме її дитині. У найяскравіших мріях, звичайно, потрібно купити найкращий візочок, ліжечко, пеленальний комодик. Пакунок малюка – ініціатива уряду. Його складали з урахуванням рекомендацій лікарів та міжнародних організацій. В ідеалі кожна сім'я чи опікун має отримати коробку під час виписки з пологового будинку. Програма вже успішно працює у столичних медзакладах. Ми отримали перші бебі-бокси на початку жовтня місяця. За змістом вони повністю відповідають тим критеріям і тим, тої необхідності, яка потрібна новонародженому протягом першого місяця. Там допомога матері для того, щоб новонароджений був забезпечений всім необхідним. Особливо, коли мати ще не досвідчена і вона ще не знає, як треба займатися дитиною протягом там, перших днів. І хоча це абсолютно нова для України модель, подібні програми ефективно працюють в інших країнах, наголошують у фонді ЮНІСЕФ. Почти 360 тисяч матерей і, відповідно, дітей будуть отримувати цю таку допомогу. В першу чергу, це велика соціальна програма для всіх. Вона є таким символом підтримки сім'ї і матері, в незалежності від доходу, місця проживання. Спочатку чиновники оголосили, що вартість коробки пакету дорівнює 5000 гривень. Потім знизили планку майже до 3400. Відеоблогери «Мама двох діток» Каріна Омельянчик влаштувала власний експеримент. Всі речі зі списку вона купила у столичному гіпермаркеті. Жінка вирішила перевірити, скільки коштуватиме в рітейлі вмість пакунку. Ми взяли список, який був опублікований на сайті Кабміну. І по цьому списку я пішла збирати цей пакунок малюка. Ми в роздріб зібрали дешевше 3000 гривень. По суті, його можна було ще доповнювати і зробити величезним пакунком для малюка. В Мінсоцполітики звітують, матерям вже роздали більше 30 тисяч дарунків. Пакунки отримують по всій країні. Пакунок малюка, як і інші ініціативи, вони працюють на превенцію, на ранню допомогу. І головне, ці ініціативи мають всенаціональне охоплення. Дуже важливо, щоб дитина не попадала до інтернатних закладів, а залишалася в родинному колі. Мати має пакунок малюка, який до 3 місяці забезпечує всім, що потрібно дитині. Мати отримує грошову виплату при народженні дитини. Бебі-бокс буде у кожного немовляти, незалежно від статків батьків, обіцяють урядовці. Водночас дарунок не впливатиме на отримання грошової виплати. Чиновники уточнюють, проект пілотний, і обіцяють, вміст бебі-бокса обов'язково будуть вдосконалювати. Наталія Шумакова, Іван Єрмаков, подробиці телеканалу «Інтер».